Україно, захисники України, громадяни, співвітчизники. Ми, учні 10 Г класу Львівського фізико-математичного ліцею, висловлюємо слова підтримки нашим захисникам та Збройним силам України. Ми віримо у вас, у вашу і нашу перемогу, у мирне небо над головою. Ми довіряємо вам цілком і повністю. Ми за вами, як за кам'яною стіною. Разом ми відстоїмо нашу батьківщину. Ми віримо у ваш успіх і світле майбутнє нашої держави. Тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати ворога. Війна почалась не сьогодні. Вона триває вже 8 років. І за цей час ми стали тільки сильнішими. Ми і надалі будемо виконувати свої обов'язки. Вчитися, здобувати освіту. Ми майбутнє цієї країни. Ми Москву хрестили. Ми її відспіваємо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Україна! Понад усе!